На сьогодні у засобах масової інформації дуже багато уваги приділяється децентралізації, але не всі журналісти правильно використовують цей термін. Тому саме цій темі був присвячений тренінг-семінар, на якому зібрали журналістів Південного регіону. Ми хочемо досягти цієї цілі, щоб про цю реформу писали фахово, цікаво, для того, щоб наше населення мало змогу дізнатися про те, як відбувається реформа, а відповідно її підтримувати. Організаторами проекту були численні громадські організації, діяльність яких стосується цієї реформи. Головним організатором семінару тренінгу, який сьогодні проходить у Херсоні, є програма Ради Європи «Децентралізація і територіальна консолідація в Україні». На цей захід ми зібрали представників журналістської спільноти з різних регіонів України. Протягом дня учасники заходу слухали тренерів та ділилися своїм досвідом. Та розмова йшла не лише про децентралізацію. Порушувалися теми місцевого самоврядування, розподіл бюджетних коштів, а наприкінці був невеличкий майстер-клас. У мене хороше впечатлення від тренінгу. Я, в общем-то, давно шукав такий тренінг, де можна було б чуть більше узнати, скажем так, структурі територіальних громад, о том, які преимущества це дає. Та щоб знання, здобуті на тренінгу, зручно було використовувати, учасникам подарували інформаційні посібники. Віолетта Рутюнян, Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.